12 година в Україні. На інтері час новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Протягом минулої доби в зоні АТО було поранено одного українського бійця. Зафіксовано 18 ворожих обстрілів, більшість на півдні Донеччини. Сьогодні вночі бойовики з мінометів били по Мар'їнці. Попри постійні провокації ворога, українські військовики вогонь у відповідь не відкривають, кажуть у штабі АТО. На Донецькому напрямку по позиціях у районах Кам'янки та Авдіївки ворог вів вогонь з гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів. Гранатомети та стрілецьку зброю застосував по захисниках Луганського та Верхньоторецького. Міжнародний суд ООН у Гаазі запровадив санкції проти Росії за расову дискримінацію у Криму. Зокрема, рішення трибуналу зобов'язує РФ відновити на тимчасово окупованому півострові діяльність меджлісу кримсько-татарського народу. Також Кремль зобов'язали повернути українську мову у школи. Засідання за позовом України відбулося в Гаазі напередодні. Щоправда, позов задовольнили не повністю. Києву поки що не вдалося юридично довести провину Москви у фінансуванні тероризму на Донбасі. Але цю справу Гаазький суд за кілька місяців таки почне розглядати по суті. А от агенція журналістських розслідувань Bellingcat планомірно збирає нові докази російської агресії проти України. На Донбасі РФ використала свої найпотужніші танки, твердять журналісти. Йдеться про танк Т-90 та його модифікації. Їхня особливість – прожектори комплексу оптико-електронної протидії «Штора-1». Їх застосовують проти систем лазерного наведення протитанкових снарядів. Припускають, машини належать 136-й окремій мотострілковій бригаді російської армії. Уперше на сході України ці танки помітили влітку 2014 року під час боїв за Іловайськ. Кілька з них були знищені українськими військовими. Склад зброї російських агентів виявили оперативники СБУ і поліції в Миколаєві. Арсенал було облаштовано в одному з гаражних кооперативів міста. Силовики вилучили гранатомет, кулемет Томпсона, автомати Калашникова, пістолет, вибухівку, понад 12 тисяч набоїв і понад 30 гранат. Гараж належить двом братам. Один – колишній високопосадовець обласної міліції, активний учасник проросійських мітингів у Миколаєві навесні 2015 року. Другий – активіст Компартії. Наразі обидва перебувають на території Росфедерації. За даними спецслужб, знайдений арсенал планували використати для провокацій на травневі свята. Йшла тривала попередня робота, яка дала підстави вийти саме на цей доволі серйозний за об'ємом схованку. Є певні підстави вважати, що знайдена зброя та засоби ураження могли б бути використані для диверсії, для ескалації ситуації у регіоні напередодні травневих свят. У прифронтовій Авдіївці місцеві правоохоронці затримали двох військовослужбовців Збройних сил України і звинувачують їх у вбивстві. Бійці кажуть, зізнання з них вибивали силоміць і примусили підписати папери. Деталі ситуації з'ясовували наші кореспонденти. Положили на спину біля животу, а сюди пакет противогаз надівали. Наручники придавлювали. Олег – військовослужбовець 72-ї гвардійської бригади. З гіркотою згадує той день, коли його затримали авдіївські поліцейські і били у місцевому відділку. Душили, силою вибивали зізнання у вбивстві. Я стояв на посту, подійшов мужчина, предложив телефон купити. Я його купив. Потім 11-го числа приїхали ко мені прокурор, забрали в Авдіївський райотдел. Откуда взяв телефон? Типу він кримінальний, що вбивство на ньому висить. Днем пізніше без пояснень за розташування військової частини силовики вивели і товариша Олега Олександра. 6 діб бійці провели у Дружківському райвідділку. Спочатку в неофіційному статусі підозрюваних у вбивстві, пізніше – як свідки. Вже там бійцям настійливо радили написати заяву про переведення в іншу бригаду з проханням про захист від їх командування. Нібито хлопці бояться переслідувань. Принесли працівники Дружківського поліцейського відділення. Ось у нате вам вже написано на листочку, перепишіть.
кажу, я переводитись не хочу. І вони потім сказали, що напишеться формальність. Весь цей час піхотинці були без зв'язку, телефони відібрали. Командування тим часом шукало їх своїми засобами. Коли ж можливість зв'язатися із ними з'явилася, дзвонити вже просто побоювалися. У мене прослухувався телефон. Навіть якщо я сказав бригаді, де я знаходжусь в даний момент, мене могли б взяти і перевезти в друге місце, і забрати телефон. У статусі свідків, але фактично під арештом, без адвокатської допомоги. Олександр, який півроку воював у промзоні, навіть уявити не міг, що йому доведеться вивчати на пам'ять статті Кримінального кодексу і захищати себе від свавілля поліції і прокуратури. За зверненням командування бригади, омбудсмен відкрив провадження за фактом порушення прав військових. Відкрите провадження Уповноваженого з прав людини. За результатами отриманої нами інформації буде відповідне провадження або на Генеральну прокуратуру, або на міністра внутрішніх справ. У 72-й бригаді не приховують радості, що знайшли своїх побратимів. Я просто не можу зрозуміти, за що ми тоді боремося там на промці, на шахті і на всьому остальному, за що бригада тут стоїть, якщо у нас в країні твориться таке беззаконня тих людей, які захищають цю країну, намагаються унизити. Обидва бійці написали заяви, що попередні документи підписували під тиском. Тепер чекають, коли повернуться до своїх. Хочу повернутися назад до побратимів своїх, знаходитися в місті з ними, бо їм треба підтримка моя. Ну, образно те, що несправедливість. Нема справедливості, що поліція, що була міліція, що поліція нічого не помінялося. Що як був безпреділ з їхньої сторони внутрішній, що нема нормальних відборів кадрів. Там знаєш, що спину прикрують, а тут наоборот. У Донецькій поліції, військовій прокуратурі поки що відмовчуються. На всі наші численні запити відповіли. Чекайте. Анастасія Старовой, Ірина Баглай, Андрій Костюк з Донецької області. Новини, телеканал Інтер. Двоє військових контрактників постраждали у результаті вибуху боєприпасу в начальному центрі Десна у Чернігівській області. Під час навчань на полігоні один із них проігнорував застереження інструктора і спробував розібрати боєприпас. Той вибухнув. Одному бійцеві ампутували 4 пальці. Військовий, який стояв поруч, відбувся подряпинами. Обидвоє перебувають під наглядом медиків. У Керченській протоці після нічної перерви відновили пошуки членів екіпажу затонулого судна «Герої Арсеналу». За останніми даними, вдалося врятувати лише одну людину – це український моряк Костянтин Черненко. Його стан лікарі оцінюють як задовільний. Крім нього, на борту перебували ще 8 українців. У воді працівники російського МНС також знайшли 3 тіла і 2 порожніх гідрокостюми. Суховантаж із зерном прямував до Туреччини з російського порту Азов. Із радарів судно зникло вчора зранку, коли в морі лютував трибальний шторм. Суховантаж розколовся навпіл і затонув в районі Керченської переправи. Зловмисницю, яка вимагала в людей гроші за псевдопорятунок їхніх родичів, затримано на Тернопільщині. Жителька Житомирської області працювала разом зі спільником. Її подільник під час усіх злочинів перебував у СІЗО на Київщині і просто звідти телефонував на стаціонарні номери потенційних жертв. Працювали шахраї по всій Україні. Тільки на Тернопільщині дует устиг видурити майже 80 тисяч гривень. Схема вже давно відома. Буцімто хтось із рідних потрапляв у біду. Потрібні були гроші, щоб визволити від поліції. Націлювалися шахраї зазвичай на людей старшого віку, які одразу погоджувалися на все заради порятунку близьких. По викуп до них приїжджала спритниця. Сума залежала від людини. Вони, наприклад, просили там 7 тисяч доларів. Людина казала, стільки не маю, маю там, наприклад, 3 тисячі гривень. Ну, давайте все, що маєте. Суми були, людей обманювали від 3 тисяч до 30. Вони також працювали в Житомирі, в Рівному, в Києві. І вона їздила і туди забирати. Арктичний фронт з хуртовинами та зливами сьогодні перемістився у південні та західні області України, зокрема у Миколаївську, Одеську та Львівську. На дорогах ожеледиться. Водіям радять бути обережними, адже більшість машин уже на літній гумі. Сніг напередодні засипав Харківську, Дніпропетровську та Запорізьку області. Негода повалила дерева, обірвала лінії електропередач. Залишаються знеструмленими 200 населених пунктів. Одна людина загинула. У деяких містах закрили школи та аеропорти. Возможно налипание мокрого снега, возможны гололедные явления и ухудшение видимости в осадках до 200-500 метров. Поэтому водителям автотранспорта нужно не терять бдительность.
Четверо людей загинули під час ДТП у Харківській області. На трасі Київ-Харків водій маршрутки не впорався з кермуванням і врізався в вантажівку, яка їхала зустрічною смугою. У маршрутці перебували 13 пасажирів, двоє жінок і двоє чоловіків загинули на місці. Ще двох постраждалих у тяжкому стані доправили до лікарні. Чверть століття тому у Києві кардіохірург Ілля Ємець уперше на пострадянському просторі зробив успішну операцію на серці новонародженої дитини. Ну а 7 років тому в Україні уперше в світі почали оперувати дітей з використанням пуповинної крові. Це теж ініціатива Іллі Ємця. Його нововведення назвали українським методом. Про перші кроки, які допомогли досягти приголомшливих успіхів в українській кардіохірургії, розкажуть наші журналісти. Вілана неохоче згадує події 25-річної давнини. Перші години після найсвітлішої події життя – народження доньки – затьмарюють слова лікаря. Сказали, що у нього настільки тяжелий порок серця, що з таким пороком дітки не живуть, і ви навіть не вставайте, не приходите до неї, і не прив'язуйтесь до неї, тому що вона жити не буде. А ще краще напишіть від неї відказ. Примарну надію дали в Охматдиті. Їх можуть відправити на операцію, але таку в Україні робили лише тричі. Успішна була одна. Якщо був хоча б якийсь шанс, мінімальний, от просто взятися за життя, триматися за неї, треба було його використовувати. Генрієту, так назвали дівчинку, прооперували на 19-му дні життя. Рубець на грудях і розповіді мами та лікаря – це єдине нагадування про поворотний в житті момент. Євгеній Миколаївич мені розказував, що таке маленьке серце, і там є 2 сосуди, і вони неправильно були розположені. І він їх просто переставив, і все. І серце стало працювати. Свого лікаря Генрієта називає другим батьком. І 25 років поспіль щороку приїжджає з Петербурга до Києва. І не лише на обстеження. Йому розказує про власні успіхи у роботі, спорті і в танцях. Це є прекрасний приклад, який дає хірургу. Також, знаєте, як натхнення, наснагу працювати і далі в цьому напрямку. Тобто зробити здорові серця. Ювелірна робота над крихітними серцями стала можлива з дозволу Миколи Амосова. Операції на серці немовлят у Радянському Союзі, а пізніше в Україні, були заборонені до 92-го року. І такі діти, як Генрієта, помирали. Рятувати їх першому довірили Іллі Ємцю. Йому 36, і він щойно повернувся із Австралії, де й вчився робити такі операції. Транспозиція майстральних судин – це зветься операція Джатане. Композитор або той, хто видумав цю операцію, це є бразилець. Він перший в світі сказав, що це можливо, і зробив все це. Це був 79-й рік, 78-й. Та з 92-го українські кардіохірурги не просто наздогнали, але й перегнали світові показники. Нині рівень післяопераційної летальності у цій лікарні менше відсотка. Тоді як у кращих клініках Європи та США цей показник сягає 3%. Ольга Сас, Євген Пахольчук, телеканал «Інтер». Коли саме українці зможуть їздити до Європи без візи? Скільки біометричних паспортів планує видати до кінця року Державна міграційна служба? Напередодні про це розказали у Кабміні. В уряді запевнили, перебоїв у цьому процесі більше вже не буде. Усі подробиці у нашому сюжеті. За 2 тижні після звістки про надання Україні Європарламентом безвізового режиму у Кабміні роз'яснили українцям, коли ж ті нарешті зможуть вільно їздити до 30 країн Європи. 11 травня, скоріш за все, це питання буде подано на ухвалення Раді ЄС. І найближчими датами, скоріш за все, 11-15, можливо 18 травня, відбудеться підписання. Ще 3 тижні знадобиться структурам ЄС, щоб ознайомити з новою нормою своїх прикордонників. Тобто перетинати кордон без віз українці почнуть лише на початку червня. Але перебувати в Євросоюзі зможуть лише 90 днів протягом півроку. Ані про навчання, ані про роботу поки що не йдеться, каже заступник міністра. Хіба що про туристичні та ділові поїздки або ж відвідання родичів. Ніяких додаткових документів, крім тих, що прикордонник міг запитати у людини, яка мала в паспорті візу, ніхто запитувати не буде. Якщо ви хочете поїхати перебувати більше, ніж ці 90 днів, будь ласка, отримайте візу.
Потрапити за кордон без візи зможуть лише власники біометричних паспортів, а їх уже понад 3 мільйони, розповіли в міграційній службі. Ще 2 мільйони таких документів планують видати до кінця року. Центри паспортного сервісу ось-ось відновлять роботу, тож хвилюватися не варто, запевняє голова ДМС. Ми очікуємо на найближчими тижнями, що було відновлено роботу всіх центрів по всій території країни. До процесу видачі оформлення біометричних документів приєдналися центри надання адміністративних послуг. Їх вже 18. Дуже важливо, щоб у нас було не 18 центрів адмінпослуг, а в кожному центрі адміністративних послуг, в кожному, які з'являються сьогодні десятками, максимальна доступність до людей. Щоб ми уникли від такого явища, як черги паспортистам. Для оформлення біометричного документа з собою треба мати внутрішній паспорт та ідентифікаційний код, а для дітей – свідоцтво про народження та документи одного з батьків, нагадали у міграційній службі. За 20 робочих днів вартість оформлена 557 гривень, за 7 робочих днів – 810 гривень. Ті, хто має шенгенську візу, зможуть виїжджати за кордон, поки вона діятиме, роз'яснили ще в ДМС. А тих, у кого на руках старі закордонні паспорти, заспокоїли. Мовляв, міняти їх на біометричні не обов'язково. Користуватися ними можна до закінчення терміну дії. Сергій Ружицький, Ірина Романова, новини, телеканал Інтер. Далі новини з-за кордону. Томагавки Трампа змусили Башара Асада перемістити свою бойову авіацію під крило Росії. За повідомленнями CNN, сирійський уряд перекинув мало не всі свої бойові літаки ближче до російської бази Хмеймім у Латакії. Переміщення розпочалося невдовзі після того, як Пентагон завдав ракетного удару по сирійській авіабазі Шайрат 6 квітня. Тоді знищили 24 сирійські літаки. У Дамаску сподіваються, близькість бази росіян змусить Сполучені Штати утриматися від подальших ударів. А в Сирії таки застосовували нервово-паралітичний газ. Це офіційно підтвердили в своєму звіті Організація з заборони хімічної зброї. Експертизи провели у двох лабораторіях за допомогою біохімічного аналізу зразків, які взяли у трьох жертв атаки в Хан-Шейхуні. Експерти вказують, людей труїли забороненим газом зарином або подібним до нього. Прокуратура Варшави допитала голову Європейської ради Дональда Туска у справі про співпрацю польської контррозвідки з ФСБ. Зокрема, йдеться про угоду, укладену за часів прем'єрства Туска одразу після Смоленської катастрофи 10 квітня 2010 року, в якій загинув президент Польщі Лех Качинський. Днями, коли Туск приїхав із рідного Гданська потягом, на пероні на вокзалі його чекав пікет. Кілька сотень людей вимагали, щоб Дональд Туск відповів перед законом за нібито змову з Путіним щодо справи про Смоленську авіакатастрофу. Сам Туск будь-які звинувачення відкидає, назвавши справу полюванням на відьом. В ФСБ Росії заявили про затримання посібника-організатора теракту в Петербурзі. Ним виявився 28-річний Акрам Азімов, старший брат Аброра Азімова, якого звинувачують в організації вибуху у петербурзькому метро. 3 квітня, тоді, нагадаю, загинули 15 людей. Особу смертника встановлено, це Акбаржон Джалілов. В ФСБ заявили, Акрам Азімов переправляв гроші, використані під час підготовки теракту, ну, а також організував канал зв'язку з представниками міжнародних терористичних організацій. У Малайзії спалах пташиного грипу. Випадки зараження вірусом зафіксували в кількох регіонах східного узбережжя країни. Із 2014 року це вже третій спалах епідемії серед дикої та свійської птиці. Громадянам України, які збираються подорожувати до Малайзії або вже перебувають на її території, у вітчизняному МЗС рекомендували утриматися від поїздок до країни. Морські водорості здатні блокувати негативний вплив ультрафіолетових променів. Такого висновку дійшли британські вчені. До того ж, водорості мають чимало переваг перед синтетичними кремами від сонця. Більше про це дивіться далі в сюжеті. Добре намаститися сонцезахисним кремом, перш ніж приймати сонячні ванни. Це перше правило, що допомагає запобігти впливу сонячних променів, які часом можуть викликати тяжкі захворювання шкіри. Ефективна альтернатива такому захисту шкіри міститься у морських водоростях. Принаймні, у цьому впевнені дослідники Британського університету Свонсі.
Ці мікроскопічно крихітні водорості, що живуть в океані, вміють захищатися від жорстоких сонячних променів. Їм це вдається тому, що вони виробляють цілий набір компонентів із високим ступенем поглинання променів. Ці крихітки, власне, відзеркалюють весь той негатив, що несе із собою ультрафіолетове опромінення. Результати свого дослідження британські науковці опублікували в Європейському науковому журналі «Психології». У ньому, зокрема, порівняли натуральні та синтетичні засоби захисту від ультрафіолету. Британці певні, морські водорості дадуть фори будь-яким синтетичним сонцезахисним кремам. Адже навіть зроблені за останніми технологіями, синтетичні засоби можуть спричинити подразнення шкіри, викликати порушення гормонального циклу організму, а їх залишки, потрапивши у ґрунт чи воду, здатні зашкодити довкіллю. У лабораторних умовах водорості піддають дії ультрафіолетових променів і порівнюють результати з контрольною групою організмів, які вирощують без інтенсивного світла. Ми помітили, що водорості за яскравого освітлення починають виробляти необхідні елементи для захисту від ультрафіолету. Тож, вирощуючи їх під інтенсивним ультрафіолетовим опроміненням, ми збільшимо вироблення цих сонцезахисних компонентів у водоростів. І зрештою, ми сподіваємось отримувати концентровану кількість цього компоненту. Достатньо, щоб застосовувати його у косметичних сонцезахисних засобах та задовільнити потреби ринку. Експерименти з водоростями тривають. Британці припускають, антиоксидантні та протизапальні властивості цих морських організмів, окрім сонцезахисного, можуть мати широке коло застосування. А здатність водоростів виживати у жорстких умовах дозволяє вирощувати їх у будь-якому куточку світу. Після усіх випробувань науковці сподіваються, їхній природній засіб користуватиметься попитом. І згодом витиснить з ринку синтетичні замінники. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. Китаєць 36 років купав канал на схилі гори, щоб в його селі завжди була вода. Житель гірської провінції на південному заході Китаю вирив 9-кілометрове штучне річище просто на схилі. Ідея виникла у чоловіка ще у 50-ті, коли він задумав забезпечити своє село водою. До роботи залучив майже 300 помічників. Коли справу було завершено, селяни зрештою отримали довгоочікувану воду. Їхнє щастя не мало меж. До узбережжя Канади приплив здоровенний айсберг. Льодова гора заввишки 46 метрів з'явилася поблизу містечка Феріленд. Після появи айсберга траса до міста була перевантажена. Усі їхали фотографуватися. Цей прибережний район на острові Ньюфаундленд називають алеєю айсбергів. Щовесни туди дрейфують багато льодяних брил із Арктики. Американське видання People назвало найгарнішу жінку світу цього року. Нею стала 49-річна голівудська акторка Джулія Робертс. На офіційному сайті видання зазначили, минуло 26 років відтоді, як Робертс уперше з'явилася на обкладинці номера, і, як запевняють, залишається їхньою улюбленою красунею, натякаючи на роль в одноіменному голівудському фільмі. За останню чверть століття Джулія Робертс отримує цей титул від видання вже уп'яте. Готові майже на 100%. У Києві завершують останні приготування арени для проведення Євробачення. Цього року пісенний конкурс стартує 9 травня. Тож, чим вражатиме гостей і киян цьогорічний пісенний конкурс, розкаже Даніїл Снісар. 180 кілометрів кабелів, 212 тонн апаратури, підвішеної до стелі та півсотні піротехнічних точок з фейерверками. Київ готується дивувати гостей та глядачів цьогорічного пісенного конкурсу. У міжнародному виставковому центрі встановлюють останні трибуни. І вже 9 травня МВЦ прийме 7 тисяч глядачів. Цього року за перемогу на Євробаченні змагатимуться виконавці із 42 країн. Як бачите, за останні кілька тижнів було виконано чимало робіт. Підготували сцену, встановлені камери та освітлення. Ми готові з'єднати усі складові елементи, аби з'ясувати, чи працює все належним чином. Більшість елементів декорації, задіяних у шоу, пов'язані з українською культурою, розповідають організатори. У такий спосіб, кажуть, хочуть представити Україну як сучасну і прогресивну. Ми хочемо представити такі номери, які поєднуватимуть традиції та сучасність. Арку над сценою ми будемо використовувати під час відкриття та у фіналі. Це буде втілення образу Дніпра. В іншому номері ми використаємо цю декорацію як український квітковий вінок. У нас багато ідей для застосування різних сценічних елементів.
Під час виступів артистів одночасно працюватимуть зо два десятки відеокамер. Дивуватимуть глядачів і ведучі Євробачення. Серед них Тимур Мірошниченко. Каже, на сцені доведеться демонструвати не тільки знання англійської мови. Вже прилетіли сценаристи з Лондона. Є, скажімо так, вже відбуваються репетиції. Ну, це не зовсім можна розказувати. Там і хореографія трошечки, і вокал, і все інше. Тобто робота в правильному напрямку рухається. Перший півфінал 62-го Євробачення стартує 9 травня, другий – 11-го. А гранд-фінал глядачі побачать 13 травня. На цій сцені розпочнуться перші технічні репетиції країн-учасників конкурсу. Першою її проведе Швеція. Перевірятимуть відеотехніку та графічні ефекти. Даніл Снісар, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». І це всі повідомлення випуску. Наступний представимо о 17:40. Вдалого дня і до зустрічі.